Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, Іван Міглазов, і зі мною у студії Андрій Бузаров, експерт-міжнародник та політолог Оксана Білякова. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. В Україні зросла кількість громадян, які допускають компроміси заради миру на Донбасі. Росія не збирається припиняти транзит газу через Україну. З Міністерства охорони здоров'я звільняється майже весь колектив стратегічного департаменту. Заради миру на Донбасі можна піти на певні компроміси. Так вважає більшість українців, які взяли участь в опитуванні фонду «Демократичні ініціативи» та КМІСу у листопаді. Майже 60% респондентів дотримуються такої точки зору. 14% вважає, що заради миру потрібно погоджуватись на будь-які компроміси. Найменше прийнятною поступкою учасники опитування назвали проведення виборів на умовах влади непідконтрольної території та амністію для усіх. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір, пані Оксана. Скажіть, будь ласка, ми зараз тільки що почули інформацію про те, що більшість народу України все ж таки вважають, що можна піти на певні компроміси. Як ви вважаєте саме для вас, які ці компроміси можуть бути? Мабуть, треба почати з того, що меншість народу України заробляла на війні. Да, і тому більшість вважає, що це скоріше зло, ніж, як це кажуть, місце, де можна трохи погоріти руки. Ну, самі розумієте, що заробляли на війні саме навіть не учасники АТО, а, скажімо так, верхівка влади. Ну, власне, якщо ми зараз подивимось на ці пункти перетину, я як людина, що досить часто мусить їздити до Європи там через наші прикордонні пункти пропуску, ну, є такий бізнес. Ага, в усі навіть сторони. Зрозуміло. Стоять люди в черзі на навіть 20 на чимось годин. Що робить розумна людина? Вона шукає посередника, який і обіцяє, що вона, що це, ну, тобто, можна кожен на своєму місці заробляв. Абсолютно. На ці війни. І просто, ну, умовно кажучи, масштаби заробітку були абсолютно різні. І я не думаю, що оцей, от, як то було сказано, Свинарчук і компанія заробили найбільше. Мені здається, що є там вигодонабувачі ще більші, ніж ті, про яких ми взагалі чуємо. А з іншого боку, які компроміси? Ну, я не знаю, я, мабуть, яка глухувата чи блондинка. Але щось мені здається, що от з 13-го року вся ця історія зав'язалась тому, що Путін чітко і переконливо сказав тодішньому президенту Януковичу, що нікакого НАТО і нікакого западного міра. А тут виявилося, що Янукович повернувся, приїхав і не підписав навіть ту економічну частину угоди. А потім от почалась така хвиля, і ця хвиля перетворилася на Майдан. Дуже багато експертів кажуть, що це навіть просто був привід, скажімо так, асоціація з ЄС. Насправді, що технологія. Він все одно був би Майдан. Це технологія. Чому? Тому що деякі люди собі вже намріяли, що вони хочуть прийти до влади. Ну, давайте не будемо відволікатися від самої тематики. НАТО. Тобто компроміс з вашого боку, який, якщо на наш президент піти? Пообіцяє і ще підтвердить якимись, я не знаю, там на крові поклянеться і так далі, що ми до НАТО не йдемо, а тим більше до Європейського Союзу нас ніхто не кличе, бо ми як та жіночка середнього возрасту. Тут вона розвелась, хотіла заміж вийти, а там її ніхто не запрошує. І от вона не так чекає. Сидить у ресторані, замуж поздно, здохнуть рано. Да? Ну, от фактично знаходимося у цій такій дуже, мені здається, неліцеприглядної російською мовою ситуації. Інші поступки, вони теж досить можуть бути відчутними і для деякої частини західної, умовно, скажімо так, якщо можна так поділити, західного електорату взагалі несприйнятливими, але так чи інакше ми одна унітарна країна. І якщо ми хочемо зберігтися в тих кордонах, в яких ми тепер вже залишилися, а тим більше повернутися до
попереднього статус-кво. Треба якимсь чином над цим працювати, і нехай це будуть розмови двох президентів за зачиненими дверима. Пані Оксано, зрозуміло, Андрій Бузаров, я вам задам таке саме питання, але ж зараз давайте ми дуже поважаємо наших телеглядачів, хочемо прийняти дзвінок спочатку. Добре? Добрий вечір. Добрий вечір, Галина, Дніпро. Дуже приємно. 9 числа Порошенко, Парубій, активісточка, депутатша, яка з матерними словами погрожували Зеленському, собираються акцію проводити. А гості ваші не скажуть, а чому «Слуги народу», «За життя» такі ж акції 9 числа в підтримку Зеленського не проведуть? Спасибо большое. Дякуємо. Ну, я чув таке, що вони насправді 8-го хочуть грудня провести. Ну, будь ласка, пане Андрій, як вважаєте, чому хочуть? Я не представитель адміністрації президента, я не можу відповідати, і за ОПЗЖ теж не можу відповідати, чому вони не проводять акції в підтримку каких-то своїх ініціатив. Но, кстати, гражданка, наша соотечественница, дуже грамотний вопрос задала, на самом деле. Тобто ми бачимо з одного на самом деле, во-первых, я не понимаю, в поддержку или против чего собирается выходить Порошенко, Вакарчук и все остальные. Да, я видел все эти документы, как аналитики анализировал, но я не могу понять, против чего они в принципе. То есть они против любой интеграции, против интеграции или реинтеграции на каких-то своих условиях или красной линии, которые Зеленський не повинен перейти, або проти улучшення гуманітарної ситуації? Знаєте, можливо, це так. Чим гірше в країні ситуація, тим краще. Ну, пусть вони сформулюють. Пусть вони сформулюють. Я багато разів обращався до їх експертному сообществу, я їх всіх знаю, ми всіх знаємо, в принципі, це бувша власть, яка ходила і розказувала о том, як потрібно жити. Я завжди їм говорив, ребята, ви можете десь зібратися в одному місці? Там не тільки партія війни, там ще й граждане, які сочувствують цій партії. Я говорю, ви можете зібратися і сформулювати свою позицію, перше, як урегулювати конфлікт на Донбасі. Тобто підписали Мінські угоди, а далі вони проти. Так, да, сформируйте, сформулюйте позицію. Второй аспект, який гражданка дуже грамотно, кстати, затронула, це, собственно, відсутствие комунікаційної стратегії у нинішньої власті з обществом, з нами. Да, тобто вони не об'ясняють, що хочуть робити. І коли ми говоримо організувати в підтримку Зеленського, то пусть его окружение сформулирует конкретно свои инициативы, мы скажем, да, отличная вещь. В целом я, конечно, поддерживаю Зеленского, урегулирование конфликтов, улучшение гуманитарной ситуации на Донбассе, это все да. Но как этого достичь? Можно ли самостоятельно это сделать? Нужно ли прямые переговоры проводить там с Путиным, например? Как нужно международных посредников привлекать? Кого из международных посредников привлекать? То есть много очень вопросов открыто. Поэтому мы и я, и вы, мы не знаем, что поддержать. То есть я там, может, и вышел бы, если бы завтра меня призвал президент, я бы, может, что-то и поддержал. Но что конкретно? Мне кажется, у Зеленского есть понимание, но он как-то... Ну, так я так разумею, что проти, ну, як протидія, скажем так, минулої влади, яка зараз хоче зробити у цей самий марш протесту. Я думаю, что я вам скажу одну вещь, очень важную, мне кажется. Зеленский сам прекрасно понимает, что он делает. Вот окружение, которое объясняет его слова, и некоторые депутаты, и некоторые представители власти, новой же власти, не совсем могут правильно объяснить и донести это до общественности. Зрозуміло. Будемо вважати, що дійсно відповіли на це запитання. Знову хочу нагадати, що кожна людина, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. І, пане Андрій, як і обіцяв, які для вас можуть бути компроміси заради миру на Донбасі? Я можу сказати точно три речі, які зараз не підтримую як міжнародник в контексті переговорів. Ви не підтримуєте? Так. Не поддерживаю. Я считаю, что сейчас нельзя проводить прямые переговоры с ДНР-ЛНР. Угу. Я надеюсь, на президент не пойдет. Второе, я не поддерживаю автономию региона в составе Украины. И третье, я не поддерживаю федерализацию или там, изменение конституции в соответствии со всей этой ситуацией. Все остальное можно обсуждать. Но даже все остальное не гарантирует урегулирование конфликта. Вот в чем парадокс. Поэтому на сегодняшний день я думаю, что у президента весь спектр рычагов взаимодействия или поиска компромисса есть. Вопрос в желании и вопрос в готовности общества украинского воспринять или принять какой-либо консенсус по Донбассу. Я вот в этой готовности очень сильно сомневаюсь.
И, честно скажу, потребность высокая, более 70% потребность в регулировании конфликта. Мы знаем эти социологические исследования. Но вот насколько часть общества примет консенсус по Донбассу, у меня, как у аналитика, как у человека из Донецка, всегда сомнения были. Поскольку вот это меньшинство, которое очень активно, которое управляло этой страной последние 5 лет, оно все сделает для того, чтобы ухудшить, заполитизировать весь процесс переговорный, сказать, что вот зрада, це є формула Штанмара, капитуляция. Якщо інша буде формула, вона також буде інша формула капітуляції, буде формула Бузара, формула любого другого, все одно для них це зрозуміло. Пан Андрій, ви тільки що сказали, що ви проти автономії цього регіону, але ж, наприклад, у нас в Конституції прописано, що стосується спеціального статусу, наприклад, це місто Севастополь і місто Київ. Автономія і спеціальний статус. Ну, як адвокат, завжди дуже чітко акценти тут зроблено. Я не проти особливості осуществления самоуправління, і у нас закони розроблені. Вот эти особливості, да, но автономія в рамках унітарного государства. Зрозумію, я з вами згоден, трохи переплутав такі поняття, але ж що стосується саме надання особливого статусу. Угу. Тобто ви погоджуєтесь, це нормально. Особенность Але що особливий статус, він... Особенности осуществления самоуправления могут быть, конечно, там существовать. Я считаю это нормально. Я бы более глобально это все смотрел. Я сторонник обширной децентрализации, которую, кстати, Зеленский обещал в своей предвыборной кампании, укрупнение регионов, улучшение ситуации. Я сторонник европейской, польской системы вот, децентрализации, чтобы у нас в регионах было побольше полномочий. Немного, но побольше. Поскольку это решит очень многие языковые и культурные проблемы, которых очень много. Ну, это, знаете, так на межі, на грани федерализации, как вважаєте, пані Оксана? Приклад, децентрализация. Ну, можно назвать по-різному, скажем так. Ну, а суть залишається та сама. Приклад Польщі мені в цьому контексті абсолютно не підходить з точки зору того, що жоден поляк, навіть який мешкає в Холмі, 30 там, чи 40 кілометрів від України, українською, російською чи ще якоюсь мовою, не спілкується в соціумі. У себе вдома, на кухні, це, будь ласка, скільки хочеш. Там взагалі питання мови не стоїть вже декілька віків, не то що там десятиріч. Тут, коли ми починаємо оці от взрослі ігри на свіжому воздухі, у нас починається проблемка. Чому? Тому що, по-перше, за оці 5 років, які ми спостерігаємо там тимчасово переселене населення сюди до нас на підконтрольну українську територію, ми вже побачили, як росте нова донецька еліта, яка весь час знаходилася біля влади Порошенка, там інтегрувалася в загальноукраїнську еліту, але як тільки будуть оголошені вибори в ЛНР, ДНР, чи як це буде, ну як ми можемо в Україні от пропагувати нашим шановним глядачам, нашому електорату, що, ви знаєте, ми їдемо туди, де на кордоні є абсолютно не наші озброєні люди, ми будемо там агітувати, ми будемо там вибирати. Але будемо вибирати з кого? Тільки з тих, які там є, або з тих, які в Києві пересиділи там 5-6 років, і туди активненько повертаються, тому що тут вже заробили собі бали. Ну, вибачте мені, ані свобода, так щось мені здається, ані якась інша така націоналістична, не знаю, народний рух чи хтось там, не буде мати взагалі жодної підтримки на цій території. Ну, вони це взагалі електорат не мали, конкретних відверто, політичних відверто, сил. Відверто кажучи, вони там ну, взагалі ніколи не мали підтримки, ну, якщо відверто. А про що нам це свідчить? Про те, що держава взагалі не займалася інтеграцією, оце не займалася згоден, культурним простором, згоден. Не займалася гуманітарним простором. Протязі куди всіх взагалі років незалежності України постійно, ви ж бачите, навіть коли сталися вибори, були, то постійно розмальовували мапу України в різні кольори. Тобто завжди була, скажімо так, західна країна і північ-південь. Добре, давайте перейдемо до іншої теми. Замить. Введення в експлуатацію Північного потоку 2 не означає, що Росія відмовиться від транзиту газу через Україну. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. За його словами, це питання економічної доцільності. Також Путін висловив сподівання, що компанія Росії та України знайдуть взаємоприйнятне рішення щодо транзиту газу в Європу.
Хочу подчеркнуть, это чисто коммерческий проект. Правительство фактически не принимает в нем участия. И так, чтобы не было никаких толкований, уже много раз об этом говорил, еще раз хочу об этом сказать. Это совсем не значит, что Россия намерена прекратить транзит через территорию Украины. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, про що саме казав Володимир Путін? Чи все ж таки тут напередодні нормандського формату 9 грудня він закидає таку собі морковку? Знаєте, я вчора брав інтерв'ю одного дуже авторитетного спеціаліста в сфері енергоринку і газового ринку. І я от задав йому питання. Как вы оцениваете ситуацию по газу? Он сказал, Андрей, тема газа России и Украины всегда была заполитизирована. Там никакой экономики никогда не было. А Путин говорит об экономике. Поэтому я думаю, что здесь вопрос давления, рычага давления на Украину со стороны России, он, этот рычаг остается. Если откровенно говорить, то я думаю, что будет достигнут консенсус о пролонгации договора на год. Именно на год, но не о создании консорциума. Мы уже утратили шанс, к сожалению, потеряли шанс создания такого консорциума еще давно. Сейчас речь идет только о возможной пролонгации. Но даже и эта пролонгация договора газового, в котором заинтересованы Украина, Россия и Европейский Союз, подчеркиваю, Европейский Союз на самом деле, будет очень сложна, поскольку Путин будет что-то требовать. А мы будем, естественно, требовать компенсации за вырванные суды. Потому что дело не в пользу «Газпрома». И как здесь найти политический консенсус, очень сложно. И Россия имеет рычаг воздействия, и Украина имеет рычаг воздействия на Россию. Поэтому я не исключаю, что тема газа не будет рассматриваться отдельно, как это обычно происходит. Ее, скорее всего, будут рассматривать в контексте всех украинско-российских отношений, всего спектра отношений. А там проблем много. Донбасс, газ, вопросы экономического характера, вопросы, связанные с безопасностью и так далее. Вот это предмет разговора, встречи двустороннего формата Путина и Зеленского. Поскольку вот этот формат четырехсторонний, о котором мы говорим, формандский, скорее всего, будет касаться темы преимущественно Донбасса. А вот остальное все, двухсторонние отношения, это будет Путин и Зеленский сам обсуждать. И Меркель, и Макрон, я не думаю, что они будут слушать вопросы, связанные с двусторонними отношениями. Но им особо и не интересно. Я только позавчера вернулся из Парижа. Был там 2 дня. Вы знаете, я специально потратил 2 часа времени, чтобы пройти по всем возможным полкам газет, посмотрел Le Figaro, все главные издания Франции. Я нигде ничего не нашел о предстоящей встрече. Я не думаю, что и сейчас это обсуждается. Может быть, накануне там что-то опубликуют. Я спрашивал, общался с французами и с русскоязычными, которые там живут. Особо глобально, поверьте, никто об этом ничего не говорит. Там все ждут вопросов решения НАТО, у себя проблем. Недавно французские солдаты погибли в Мали, и там траур был 3 дня. Постоянные протесты, желтые жилеты и так далее. Вот это вот актуально для Франции. Зараз Украина уже, скажем так, втрачает актуальность. Она, французов, в принципе, в последнее время не была актуальна. И вы сейчас очень дипломатично выразились по поводу того, что утратили. Я не увидел того, что кто-то переймается питаниями Украины. Это для нас важно, для Украины. И мы это должны понимать и осознавать в ходе предстоящей встречи. Зрозуміло, пані Оксана, ну скажіть, будь ласка, зараз, можливо, Володимир Путін намагається якимось чином вплинути на хід переговорів в нормандському форматі, тобто закидає, що ми все ж таки будемо через Україну транзит газу робити, а можливо, він сподівається на якісь поступки з боку України, а якщо сподівається, то саме на які? Ну, мені вже навіть тяжко зрозуміти, які ще поступки від України можна чекати. А з іншого боку, давайте розглянемо ситуацію в більш широкій площині. Газ у нас чомусь завжди ставить Україну на розтяжку між Росією, яка нас держить за здесь оцим газом, і тепер ще й західним світом. Тому що, коли Росія перекриває вентиль, ну то в усьому винна Україна. Да? В принципі, ну, ніхто з питаннями там взяти за грудки і потрясти до Путіна не йде. Ну зараз, до речі, саме західні країни кажуть про те, що треба обов'язково хоча б на рік продовжити транзит газу. І ми розуміємо, чому. Тому що зараз там недобудований цей потік 2. А тепер давайте ми прогнозуємо ситуацію. Добудували, так. Пішли в обхід. І Україна залишилася зі своєю ржавою трубою і, так сказати, теоретично упущеними вигодами. Може, тоді все ж таки ми засукаємо рукава і в кінці кінців будемо видобувати власний?
А може, в кінці кінці ми починаємо, не просто ми його будемо видобувати, змішувати з імпортним і потім продавати населенню по якихось нелюдських тарифах. Чотири рази дорожче. Власне. Так. Може, ми кінці кінців перестанемо бути хорошими для всіх? Може, ми почнемо бути добрими для власного народу? Може, та наша нова українська, абсолютно дійсно нетронута еліта зрозуміє, що тепер настав час для самопожертви? Може, вже вистачить, вибачте мені, висасувати з цієї країни все, що тільки можна, і потім кудись відправляти там до мами в Сполучені Штати чи ще в якісь цікаві місця? Треба мобілізуватися. Ви дивіться, що було в Росії, коли наклали санкції. Вони не були якимись там страшно доленосними, але перестали їм якісь там продукти приходити напряму, вони домовлялися через Білорусь, це отримали і так далі. Але російський народ, він дуже в цьому плані ідеологічно налаштований в єдиному такому сенсі. Якщо Путін великий і могучий, сказав, що треба потерпіти. Якщо Медведєв приїхав, сказав, денег нет, но ви держитесь, вони держаться. А от у нас, слухайте, бачите, Україна вже одна всі опозиція свої роки побігла туди, друга опозиція побігла сюди. Виникла третя опозиція, бо Юлія Володимирівна слізла з білого коня і перейшла в цю опозицію. І от тепер кожна з цих опозицій знову тягне на себе ковдру, а нова еліта, вибачте мені, все ще не готова вирішувати питання ні по бізнесу, а з точки зору інтересів країни, а не свого єдиного там коханого гаманця. Якщо цієї самопожертви тепер не відбудеться, в найближчий оцей 20-й рік, це переломний фактично рік для України. Так, дійсно. Далі все. Далі починається розтаскування отих от всіх прикордонних участків в різні сторони. А в моменті, коли ми продаємо землю, не дивлячись кому, тому що коли оця байка для дорослих про те, що ми будемо продавати тільки українцям. А коли ми інтегруємо, наприклад, вже після виборів 2020 року в ЛНР, ДНР, цю частину знову повернемо в Україну. І там люди, що мають російські паспорти, а їх два. Вони один сховали в огороді тут під березою, другий під липою. Він іде, викопує український паспорт, купляє собі 200 га, чи скільки там, 200 тисяч га землі. І він уже латифундист майже на всю Україну. І ця земля вже російська, бо потім він іде під березу, викопує російський паспорт і каже, ну от ми приїхали, це моя ісконна руська земля. Зрозуміло. Ви знаєте, ви зачепили тему санкцій і що стосується Росії. Ви кажете, що ось росіяни там трохи потерпіли, кажуть, ми заради майбутнього. А мені чомусь згадалася на думку така історія, що в цьому році, до речі, всі дуже багато казали, що особливо Москва, особливо ну, багаті люди, вони не зможуть жити без французького сиру, там, швейцарського і так далі. І що саме цікаво, цього року був дуже великий фестиваль, великий конкурс по сироварінню, і Росія отримала перше місце серед також саме тобто західних країн. І змусили їх вийти на перші місця в цій, от, в цій галузі. Так, тобто ви розумієте, що зараз санкції проти Росії, вони зіграли ці країни на користь. Робити я вже дуже багато кажу, слухайте, ну, можливо, вже досить для Росії такі санкції, може, вже хай для України введуть такі санкції, щоб саме вітчизняного виробника підтримувати, розумієте? Можливо, тоді якось і економіка України все ж таки зросте. Вы глобальные вопросы сейчас подняли. Один касательно геополитики, другой касательно реструктуризации экономики Украины. С собой. Я думаю, что в ближайшее время мы не можем решить все наши проблемы самостоятельно. Я имею в виду и газ начать добывать в течение года. Это нужно миллиардные инвестиции. Они давно просчитаны Министерством угольной промышленности. Это должны быть миллиардные инвестиции, еще раз подчеркиваю. И не только из государственного бюджета, который у нас больше 40 всего миллиардов. То есть у нас, в принципе, мы денег не найдем. Для этого нужны иностранные инвестиции. А мы же не добываем. Для того, чтобы прийти крупный, но его недостаточно. Его достаточно для всех людей. Ну, тобто для жителей Украины. Да. По цене до патриотические лозунги. Патриотические лозунги я наслушался за 5 лет уже много. До того дослушался, что я вчера задал вопрос одному специалисту Министерства энергетики. А зачем нам Министерство энергетики? У нас с газом проблемы. Угля фактически нет. Энергоатом непонятно, кому подчиняется сейчас. Половина структур энергетических в частных руках. Вопрос, чем управляет Министерство энергетики?
Ну так, действительно. Нет, вы этот не вам вопрос, вы поверьте, мало кто в Украине ответит. Денежными потоками, как теперь, мне кажется. Теперь, что касается, да, что касается глобальных моментов, на сегодняшний день, к сожалению, в силу многих причин, нам пока не хватает реально иностранных инвестиций. Я верю в то, что они придут. США, там, Азия, не принципиально. Но конфликт должен быть хоть как-то прекращен в какой-то форме. Без урегулирования конфликта. Какая причина, что вы верите в это? Без урегулирования, потому что мы географически важны для всех. Ага. Мы геополитически того, як важны. Дональд Трамп, наприклад, сказав, що сама найкорупованіша країна в світі – це Україна. І ви вважаєте, що до нас прийдуть зараз інвестиції? Смотрите, Дональд Трамп это сказал в качестве президента США. И США в этой стране самая активная страна во всех сферах. Теперь, что касается, я не говорю о том, что они связаны с коррупцией, а о том, что они почему-то в эту страну очень активно вкладывают. А в самую коррумпированную страну... Вы на увазе Джона Байдена? Я в целом говорю, с точки зрения геополитики. И Россия тоже говорит, что скоро Украина там умрет, а сюда очень активно пытается влезть во все сферы. Я вже молчу про Польщу. Ви знаєте, мені здається, все ж таки, мені здається, що сюди хочуть залізти саме люди, не інвестори, а саме ці люди, які хочуть знову ж таки щось вкрасти з нашої країни. І ми пам'ятаємо той самий Джо Байден і його син Хантер. І, до речі, ця справа була з приводу Бурісми і видобутку газу в Україні. Ті, хто сюди лізе і хоче вкрасти, використовують ситуацію, а ці ж представники цих же країн повинні сюди приходити і помогать в развитии. Они крадут, потому что мы даем. Ну, и потому что мы навіть ничего не расследуем, эти коррупционные схемы, мы ничего не робимо. Да, так. Сейчас так сразу все. Не, ну, то-то воно все взаимопов'язано. Диалектика, да. Зрозуміло. Перейдемо до іншої теми за мить. З Міністерства охорони здоров'я звільняється майже весь стратегічний директорат. Це 10 працівників на чолі з керівником Іриною Литовченко. Очільник директорату – найвища політична посада в міністерстві. Іде після міністра та заступників. За словами пані Литовченко з керівництвом МОЗ, у неї та колективу світоглядні розбіжності. З такої ж причини написав заяву на звільнення і голова Національної служби здоров'я Олег Петренко. Його відставку вже прийняв уряд. Хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, пані Оксана, ну, знову з нашим Міністерством охорони здоров'я трапляються якісь, ну, якщо можна це назвати реформи, як ви вважаєте? Продовжуючи думку колеги, як можна охороняти міністерством те, чого в нас немає. У нас немає національного здоров'я. Енергетика у нас така половинчата, а здоров'я у нас взагалі ніякого немає. От тепер, коли люди пробують в п'ятницю приїхати з берега на берег у столичному місті Київ, і деякі просто попадають, вибачте мені, в пекло чи в рай, а деякі на лікарняне ліжко, а деякі там трохи нервові, але вип'ють конячку і, може, їх до завтра попустить, оце вже не є абсолютно симптомом соціального, психічного здоров'я в цій країні. Якщо ми говоримо про здоров'я фізичне, то там ще все гірше. До того ж, знову ж таки, війна, у нас повертаються люди з посттравматичним синдромом. Тут вже куди не кинь, всюди є проблема. А проблема, мені здається, найбільша в тому, що коли до влади, до найвищих щаблів влади потрапляють люди, які ніколи в житті не працювали в цьому, ну от коли ми йдемо до хірурга, ми ж не йдемо до, вибачте мені, тітеньки з тряпкою, яка там прибирає в хірургії. Ми чомусь хочемо, щоб нам операцію чи нашим близьким робив хірург з дипломом і з практикою роботи. Ну, щоб він уже так на кошках натренувався, да? Як це простонароді каже. Ну, це нам так хочеться, але ж ви знаєте такий анекдот, так, що, може, я сам погуглю? Ні, не треба займатися лікуванням. Самолікуванням, каже доктор. І так от, є, якщо ми вже дивимося на ситуацію, коли у нас мадам-міністр, наскільки я пам'ятаю, взагалі юрист,
який практикував медичне право, ну це дуже вузька галузь права взагалі, якщо я не помиляюсь, до того ніколи в житті не керувавши навіть оцим от ФАПом, так званим в селі, десь в, селі, в об'єднанні так, я знаю, сіл, що це таке ФАП, правда? Це, ну то як? Як так може бути? Чому, якщо будуємо космічний корабель, то нам там балерина, от вибачте мені, в цьому колективі творчому, ну трохи зайва. От і тепер майже весь уряд складається з людей, які ну, ніякого відношення за принципом, да, я не читав, але осуждаю. Да? Я не пробував, але зараз потренуємось. Тренуються на нас. І коли оце тренінг відбувається таким чином, що одні з другими не договорились, починаються демарші. Це от знову ж таки повертаємось до прикладу хірурга. Він стояв, різав, потім щось йому не сподобалось, сказав, да ну вас в баню, самі розбирайтесь, і пішов собі. От так от. Де самопожертва, про яку ми вище вже згадували? Ці люди прийшли не заробити, не розікрасти і не розпродати останнє, що в нас є. Вони мали прийти для того, щоб созідати російською мовою і будувати нову міцну країну. Чекаємо. Розуміємо, пане Андрій, знаєте, я зараз дуже багато в студію приходять різноманітних гостей з різними поглядами, з точками зору. І дуже великий відсоток зараз кажуть про все ж таки необхідну реформу, яку треба зробити. Саме про це, що треба, щоб прийшли все ж таки фахівці, яким вже за 60 років, щоб їх повернути до справи. Може, це є реформа, а не 28-річні там, і так далі. Ну, взагалі, без досвіду, про що казали і пане. Я сторонник симбіозу, тобто включення і старшого покоління, і молодих. Тут нельзя сказати, що все, що було там з Совєтським Союзом зв'язано, і образування, і медицина плохая. И нельзя сказать, что все, кто приехал с Запада, получили образование в США, там, в Европе, они все тоже выдающиеся специалисты. Это не факт. К сожалению, на примере правительства и предыдущего, и нынешнего, мы видим, что не всегда есть удачное соотношение молодости и опыта, скажем так. Говоря о Министерстве здравоохранения, то в конце октября я прочитал интервью Раимова, который был советником. Непродолжительный период, он был советником Зарянной Скалецкой. И вам честно скажу, там холодящие кровь подробности были вот того, что происходило при предыдущем министре в министерстве. То есть начиная от зарплат. Вы имеете на увазе Ульяну Супрун? Да. Начиная от зарплат. Доктор смерти, ее все взагалі прозвали. Ну, часть украинского общества ее поддерживала. Страшные, дурачи. Часть украинского общества, в том числе это не все. И лидеры общественного мнения, которые авторитеты, они открыто ее поддерживали. Так вот, там были много-много фактов. Раимов, как политтехнолог и политический аналитик, многие вещи сказал. Я думаю, что много не сказал. Но то, что мне не понравилось как юристу и как адвокату, это то, что большая часть людей, вот советников там различных, Ульяны Супрун получали зарплату, фактически, которая начислялась не из бюджета, а из международных фондов различных валют. У меня возникает вопрос. Чьи интересы эти фонды международные, и тогда, и сейчас, поверьте, тоже, преследують, захищають і кого не представляють. Ну, ви самі розумієте, хто, як це кажуть, дівчину оплачує, то і танцює. Вот, да. Ми зараз не говоримо про Америку, там, вот это все очень смешно. Вот конкретно субъекты всего этого, понимаете? Не все люди плохие в США, не все люди плохие в Европе. Кто-то искренне желает улучшения ситуации в Украине. Але ж дійсно цікаво. Вот интерес, и так, если взять каждое министерство, поверьте, вот, ну, большую часть правительства, и сейчас даже, вы найдете какие-то непонятные вещи. И тут надо разбираться, чьи интересы преследует тот или иной фонд. И вот когда мы говорим об интересах США, России, там, геополитики, это все понятно. Но сейчас, мне кажется, пришло время для украинцев и для Украины, и для меня, может быть, даже для аналитика, понять, чьи интересы преследует тот или иной активный игрок, так называемых фондов международных. Вот интересно мне, честно говоря. Ну и сам факт, чему они зарплатню утримують саме з фондів, а, наприклад, не даже з держбюджету, и саме які завдання вони і кого виконують. Угу. Ми зараз... Так, добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Людина щось зачекалася і продовжимо тему Міністерства охорони здоров'я.
На добудову столичного Охматдиту виділили додаткові 200 мільйонів гривень. За відповідну президентську ініціативу проголосувала Верховна Рада. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук вже пообіцяв, що будівництво буде завершено в першому кварталі 2020 року. Раніше на добудову Охматдиту передбачалось 600 мільйонів гривень, але цих коштів виявилось недостатньо через дорогі матеріали, які купували за кордоном. Тож виникла необхідність додаткового фінансування. Пані Оксана, матеріали ми купуємо за кордоном. Невже у нас немає, скажімо так, власного виробника цих самих будівельних матеріалів, щоб добудувати за 600 мільйонів гривень те, що ми хотіли добудувати? Чи все ж таки знову ми стикаємося з схемами? Наскільки я розумію, в такій структурі, як лікарня, тим більше там дитяча, це дуже складна матерія, я розумію, обладнання я розумію за кордоном, але ж, наприклад, там цегла, навіть гіпсокартон. Ну, то, власне, як ми маємо розібратися? Розумієте, у нас же ж все, знову ж таки, на прикладі прапорщика і прораба відбувається, да? Там, правда, нові звання вже в армії. Сьогодні, до речі, вітаю всіх армійців зі святом. Запровадили, але синдром прораба і синдром прапорщика ніхто не відміняв, да? І тут гріх, якби мовити, економити на дітях, знаєте? Звісно. І тому, якщо вони там якийсь, вибачте мені, купують італійський мармур, чи якісь там роблять фрески ручної роботи, як в костьолах католицьких. Це обов'язково відобразиться на здоров'ї наших дітей. З іншого боку, ви розумієте, да, ми входимо в клінч. Якщо ми зараз будемо критикувати цю ситуацію, це значить, що ми ізверги ми зараз і дітей не любимо. Да? Але розібратися ми не зможемо. І навіть мені здається, що людина, яка б туди була інтегрована як аудитор, скажімо, не зможе розібратися. Чому? Тому що бухгалтер-аудитор, він читає папірець. На папірці чорним по білому написано. Вибросила три шашлика в пропасть. Як там «Кавказька полонянка», ми згадуємо той ще радянський фільм. І як оцей бухгалтер-аудитор, який вміє тільки читати бумажку, перевірить, чи вона викинула ці три шашлики, чи прийшов Сірко і з'їв ці шашлики, і таким чином отримав вигоду неправомірну. І тут має бути насправді така комплексна комісія, яка буде складатися з фахівців, але чим наші комплексні комісії завжди грішать? Тим, що інколи буває простіше, так сказати, взяти подяку за те, що він чогось там не побачив і не дорахувався, ніж боротися за те, що насправді було якимсь чином використано нецільовим призначенням. Чому так? Тому що репутація йде перед нас. Якщо будуть вже далі якісь будови і будуть знати, що ця компанія, яка прийшла і чесно будувала, і нікому нічого не давала наліво, і взяла і ще в смету вложилася, її більше нікуди не запросять на державні тендери. Ну, тому що тендер державний він для чого? Для того, щоб нагрілися всі. А тут візьме, побудує в строки і за окреслені гроші. Це не наш метод взагалі. Наші методи економічні. Ми працюємо по-іншому. Зрозуміло. Пані Андрій, якщо є що додати, справи, ну, тут, знаєте, взагалі, ну, річ йде не про те, що просто в нас не вистачає добудувати, а взагалі в економіці, що завжди отак чомусь відбувається. Ну, звісно, такі тенденції є. Навіть на дітях, знову ж таки. Да, самое страшное в этом плане дети, конечно. Дело в том, что у нас действительно системные ошибки присутствуют в целом в управлении, мне кажется, страной. И на сегодняшний день нам нужно много времени для того, чтобы преодолеть все эти сложности. И пока мы системно не исправим ошибку, это везде будет отражаться. И в судебной системе, и в здравоохранении. Это будет, в свою очередь, влиять на качество предоставления услуг. Это факт. Это факт. И нам нужно тут коллективно как-то вот совместно находить пути решения. У Зеленского очень хорошая возможность изменить ситуацию в лучшую сторону. Я сейчас не про рынок земли, конечно, говорю, а про другие направления. Мы ждем, надеюсь, дождемся, когда он возьмется за сферу здравоохранения. Вот так. Мне очень интересно было бы посмотреть, как он и его люди видят изменение ситуации. То есть я боюсь, чтобы мы не увидели... Ну, своего часа, наверное, Юлиану Супрун поддерживал чему-то.
Да, я думаю, что это связано как раз с определенным влиянием на Ульяну Супрун и на него, скажем так, людей, которые связаны с какими-то международными структурами. Давайте ми зараз продовжимо цю розмову. Це дійсно дуже цікаво, особливо і про Олексія Гончарука. І мені так здається, що, знаєте, Олексій Гончарук якось своїм шляхом йде, президент своїм шляхом. Дійсно, комунікації ми не бачимо. У нас зараз телеглядач на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Полтава, Юрбудівна. Дуже приємно. Так, да, я бувший маршрут, але півроку тому я перейшов на швидку допомогу. І зіштовхнувся з такою ситуацією, що водіям швидкої допомоги платять зараз водії швидкої допомоги. Вдумайтесь цю цифру. Платять 3,5 тисячі гривень на руки. Ну мені водію як першого класу платять 4 200, а хлопцям платять 3,5 тисячі. Так у мене питання: невже водій швидкої допомоги недостоїн середньої заробітної плати по Україні, яка рівняється 9 тисячам? Дякуємо. Дякую. Дійсно, ми зараз тільки що почули, скільки може коштувати життя людини. Тобто це може 3,5 тисячі гривень, якщо це водій першого класу, там 4 200, він казав. Так? Але ж, ну, дійсно, від водія швидкої допомоги залежить, наскільки можна врятувати життя. А от мені так здається, як... А от мільйони ми бачимо, не вистачає там 200 мільйонів. 100 мільйонів. Я як людина, що народилася в цьому місті, яке колись було Києвом, а тепер це Вавилон, вибачте мені на слові. У нас вся Україна тепер мешкає в одному місці, це вже Мехіко-Сіті таке зробилося. Да? Угу. От. І це коли, точно, наприклад, швидка допомога з водієм, може в Києві він отримує, не знаю, там 5 чи 6 тисяч, а і так менше, ніж водій маршрутки звиклої, отей, що возить в цих своїх бидловозках населення. От. І попробує проїхати. У нас... Пару рядів зайнято машинами, що некоректно припарковані. В одному ряду сталася аварія, а в іншому лізе 4 ряди в один, і як вузьке бутилічне горло не пролізає. І в цей момент отам людина лежить. І чи вона доживе, чи її довезуть. А от якщо ми згадали вже нашу сусідню Польщу, там культура водіїв настільки висока, хоча це всього-навсього 600 кілометрів від нас, від найближчі міста Польщі знаходяться, там насправді всі чітко для себе знають, що якщо їде швидка допомога, немає іншої можливості, ніж зробити все, щоб її пропустити. Тому оця наша хаотичність, коли ми хапаємося за якусь одну проблему, а так насправді там вилазить одразу десяток проблем, і ми абсолютно не маємо на цього жодного впливу, тому що наша суцільна культура така, що, от, вибачте, мені плюнуть... десь там, не доплювавши до сміттєвого баку, це так початок, да, кар'єри нашого громадянина. Взагалі немає жодного розуміння того, що ти в соціумі маєш якимсь чином з цим соціумом співпрацювати, маєш якимсь чином інколи йти на поступки. У нас же ж всі, вибачте мені, на танки їздили в Германію, да, наші там діди-прадіди, тому ми от такі завоювателі. Ми просто-напросто варвари і хами, вибачте, от в масі своїй. І скільки би людина на себе не напялила там, не знаю, якихось брильянтів, чи не поїхала найкрутішому якомусь Мазераті з золотим кермом, вона від цього, вибачте, бидлом не перестає бути. Бидло – це такий стан душі, на скажіть, жаль, будь ласка, як назвати саме цих людей, які призначають таку заробітну плату водіям швидкої допомоги? Ну, а як? Ну, який епітет ви зараз знаєте? Як ти інакше можеш? Оксана, ви дуже так красномовно. 93 рублі пропили і прогуляли. Да? Стали 7 рублів на покупку кораблів, як Петр Перший сотку давав, щоб кораблі построїти. Так от, у нас все, що робиться, навіть якщо ми якісь там допомогу інших країн отримуємо, ми з тих 100 мусимо 93 розпилити і на 7 збудувати. От у нас вся країна збудована на оцих пресловутих 7 рублів.
Коли ми говоримо про те, що нема чим платити водіям, це ж не тому, що у нас нема грошей. Це тому, що наші гроші в офшорах, наші гроші десь ще на ничках, наші гроші в банках по городах закопані, що вже кілька разів були ситуації, коли нам демонстрували телеканали ці пошукові роботи, да? Коли скарби шукаєш на городі високопоставленого чиновника. Це просто-напросто нерозуміння того, що, шановні мої, ніхто з вас, отих всіх вкусняшок і отого всього добра і скарба на той світ не забирає. Туди ми йдемо голі і босі, ми народжуємося такими і такими самими ми відходимо з цього світу. Що ж ви такі ненажерливі? Що з вами коїться? Чому? Чому інші країни можуть якимсь чином зарегулювати так свою економіку, щоб насправді мати достойні оплати людям, які дуже важливі в цьому соціумі. А у нас найважливіша людина в цьому соціумі – це, вибачте мені, злодій. І коли злодій приходить до тебе додому і робить якийсь там шмон, щось шукає, він на місце потім не розставляє те, що він порозкидав. І от абсолютно точно так же ведуть себе наші чиновники. І першого рангу, і там трохи нижчі. Вони просто-напросто шмонають, витягують, забирають, крадуть. А потім, що залишилось, ну ви там собі поскладаєте, якщо ще що є складати. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Андрійович, ви експерт-міжнародник, а взагалі, як юрист, адвокат, ви кажете, взагалі, а є у нас таке поняття, тобто поняття у нас є, а взагалі, чи воно працює, держава? Опять такі глобальні питання зразу приходять. Як можна назвати? Ну, навіщо взагалі тоді держава? Вопрос, звісно, я як гражданин, як юрист, отвечу, що є государство. Есть государство, но ваш второй вопрос по поводу того, что людина має выживать. Людина в Украине должна понимать, что мы не в Советском Союзе. И уже у нас капитализм. В Советском Союзе мы капитализм, мало право и отримывали. Нет, в Советском Союзе люди думали и верили, и были на основании того, что государство может некоторые вопросы решить. И оно решало. Безкоштовно было и освіта. Часть вопросов государство решало. Часть. Не то, як достати дефіцит. Ну, знаєте, пане Андрій, насправді все познається в порівнянні. Час. Якщо зараз, наприклад, цьому водію, який до нас телефонував, і сказати, що частина, я думаю, що він буде дуже радий, щоб йому повернули хоча 50% від тої самої частини, яка його влаштовувала при Радянському Союзі. Тобто він зараз вже порівнянні зробив. Я не думаю, що він сторонник Совєтського Союзу. Ні, я не кажу, я кажу, що він отримував раніше. Этому гражданину України я би сказав, что интересно бы узнать, куда фонды, когда деньги дают Министерство здравоохранения, куда эти деньги идут в Министерство здравоохранения. Потому что на зарплаты там 30-40 тысяч, наверное, найдутся желающие. А вот на то, чтобы повысить зарплату обычным водителям скорой помощи, очевидно, не находится ума, а не денег. Деньги есть, на самом деле, их можно найти. Ума просто нет и желания решить все эти проблемы. Что касается нашего государства, то у нас четко написано в Конституции, что Украина правовая, социальная, демократическая страна. И у нас, в принципе, все юридические и социальные предпосылки заложены для государственной системы. Просто из-за того, что мы застряли в определенном переходном транзитном положении от социалистической, такой коммунистической системы общества, да, полукоммунистической, к капиталистической, у нас много возникает проблем. И еще раз подчеркну, застряли. То есть у нас некоторые... Скильки нам чекать? Да. И, как застряли, кстати, в урегулировании конфликта на Донбассе. Что такой ситуации нету ни в одной постсоветской стране с конфликтом. К сожалению, у нас везде вот уникальные вещи. И как их модернизировать? Я точно могу сказать, как их не надо модернизировать, как их улучшить. Это то, как делала предыдущая власть. Вот это были, именно фрагментация общества, навязыванием ярлыков каких-то там придуманных, как общегосударственные для всех и так далее. У нас мультикультурная страна. И это главное достижение Украины как независимого государства. И интернациональное. Ну, интернационал, я не знаю, как вы в советском, не в советском контексте используете, правильно? Не, ну, зрозуміло. У нас мультикультурное общество. Дуже багато у нас різних. Да, я отвечаю на ваш вопрос, как кандидат философских наук. У нас мультикультурное общество, и это общество стало основой государства. Если кому-то это не нравится, это проблема тех людей, кому оно не нравится. Но есть люди, которым это нравится. Нужно признавать, а не делать
общие шаблоны для всех регионов. Этого не получилось и не получится. И те, кто это делает и будут продолжать делать, будут сознательно раскалывать украинское общество, а следовательно и украинское государство. Вот и все. А вы что кажете, что в регионах, скажем так, все ж одно, но якщо робити висновки, кожна культура, кожен регіон – це зі своєю культурою. Навіть зі своєю мовою зараз, зі своїми особливостями. Так. Навіть святами зі своїми, до речі. Є таке, є. Зі своєю історією. Є речі общі, як українська мова, як общі те ж саме, кстати, совєтське прошле. Є речі, які особливі для регіону. Це стосується Закарпаття, це стосується Галичини, це стосується Києва, це стосується Донбаса. Це стосується кожного регіону. Я можу таких прикладів сотню приводити. И есть что-то, что объединяет, есть что-то, что отличает, есть что-то, что разъединяет. Эти все особенности, они являются, к сожалению, надбанням. Вот надбанням в хорошем, позитивном смысле. Может, тогда действительно, скажем так, вы только что пригадали ситуацию на Донбассе, что на постсоветском просторе сейчас нет такой ситуации, и очень много так склалось, и есть тому причины, и свидетели, как это говорят, что ну, это наших рук справа. Ну нет, я не сторонник того, что у нас это все само произошло, это не, не, не само, нас само, предпосылки так зробили, были, предумовы были, да, которые использовали внешние силы, прежде всего Российская Федерация. Но предпосылки были, какие это все дискуссии, мы можем бесконечно разговаривать на эту тему, почему, а для чего, а язык там был, а вот если бы не было языка русского, был бы украинский. Не, я до чего веду, да, я кажу про то, что действительно в каждом регионе, например, есть своя культура, своя история, например, на Западную Украину, ну действительно... Ну, якщо мені це не прийнято, я це не розумію. Наприклад, там зараз встановлюють пам'ятники людям, які, наприклад, там вбивали євреїв, які вирізали там населення, які були на боці, наприклад, фашистів, але ж для них вони герої. А, скажімо так, на Сході встановлюють пам'ятники тим, хто розправлявся саме... з тими людьми, яким зараз встановлюють пам'ятники на заході України. Також саме навіть це стосується і свят, які в кожному регіоні. Так, можливо, взагалі, що стосується децентралізації, федералізації, ну, все одно, як це можна назвати, може до цього все ж таки і треба прийти, як про це казав ще свого часу Чорновол. Пані Оксана. Ну, мені от здається, як... Тут я теж похвалюся, сказав. Колега вже нам перелічив всі свої, так сказати, досягнення. Так от я історик за першою освітою. І коли у нас подул свіжий апрельський вітер перемін, то я починала вчитися на історичному факультеті ще з радянських часів, а закінчила вже в добу перебудови. Тобто у нас злом відбувся десь там на третьому курсі, коли спершу ці були хороші, а ці були погані, а потім з точністю до навпаки. Так що у мене теж є такий трохи посттравматичний синдром ще з тих часів. Але давайте візьмемо приклад країн так званого Варшавського договору. Вони були підпорядковані і під впливом знаходилися дуже довго Радянського Союзу, він тримав їх в своїй орбіті, правда? А тепер кожна з цих країн, майже кожна, стала незалежною. Навіть Литва, Литва, Естонія, ми пам'ятаємо. Більше того, не просто незалежною стали ці країни. Вони оцей перехідний період, що каже колега, досить швидко подолали. І давайте подивимося на їх рівень життя. Давайте згадаємо, знову ж таки, 2008 рік, обвал майже всієї економіки світу. Польща виходить там якимось невеличким, але плюсом на кінець року. Тобто нам це про що має свідчити? Нам має свідчити це про те, що якщо... реальні, вміняємі люди приходять до влади, і вони пропонують народу зміни, так як, наприклад, пан Бальсарович там дуже жорстку реформу економічну проводив, але народ це підтримує, отак от як ми сьогодні згадували про нашого сусіда з іншого кордону, да? Затягнув бідні паски, не їли там якогось навороченого сиру, і почали свій наворочений сир робити. От так само мала би реагувати українська спільнота, з'єднатися, якимсь чином згуртуватися і перестати оце сіпати туди-сюди-обратно. Можливо, саме тому, що вони не змогли згуртуватися, тому що ну, все ж таки вони різні по менталітету. Ну, поляків теж є любельшизна, яка є кордоном з Україною. І там от, величезна кількість наших заробітчан, що в Польщі знаходяться, живуть отут по оцих кордонах, близько, щоб можна було автобусом махнути додому на свята. А є, наприклад, Великопольська, це колишня Прусія,
яка взагалі знаходиться ближче до Берліна, ніж до Варшави. Одна столиця їм ближче, але це не їх столиця, ніж друга столиця. Тобто вони також само відрізняються і по менталітету. І це культурно, це ментально, це абсолютно інші традиції. Угу. Але ж це не означає, що нема спільної єдиної мови, спільної єдиної держави. І навіть коли тепер відбувались вибори 13 жовтня в Польщі, то тільки дві частини, дві невеликих області голосували за платформу обивательську, всі інші підтримали право і справедливість. Нам це про що може свідчити? Про те, що навіть незважаючи на електоральні преференції, ця країна тримається, і вони гуртуються, і у них є святі цінності, за які вони готові боротися і це відстоювати. А у нас цінність тільки одна. Просто-напросто на когось перекинути провину і сказати, ну це отам Галичина винувата. Ні, цей Донбас нам все зіпсував. А так, якщо щиро сказати, нема лідера. От ви згадали Чорновола покійно, і от десь з моменту того, коли оці вибори не відбулися, бо Чорновола вже не було в живих, кожен раз ми вибираємо за принципом хуже і ще хуже, і зовсім-зовсім ужасно. Зрозуміло. Ви знаєте, я думаю, що це саме тому сталося в Україні, що не проводилося, це навіть, про це казав Андрій, не проводилася системна державна політика. Ну, ми її не бачили. Ми бачили тільки постійно ну, якісь роз'єднання, дійсно. А ось що стосується, наприклад, того самого Чорновола, я пам'ятаю, що був такий період, коли вони вирішили об'єднатися з паном Кушнарьовим, якщо ви пам'ятаєте. Ну, це вже зовсім інша історія. Я думаю, що ми з вами зустрінемося. Тема наступної зустрічі. Так, і обов'язково все обговоримо. Дуже було цікаво. Час нашої розмови добіг кінця. Цієї години зі мною у студії були Андрій Бузаров, експерт-міжнародник, та політолог Оксана Білякова. Дякую за бесіду, а з глядачами зустрінемось за коротку паузу. Дочекайтесь та залишайтесь з КРТ.